доброго дня. Раді вітати вас в нашому сьогоднішньому тісному колі. Але надіємося, що наша лекція сьогодні буде плідною і засвоїться досить добре в кожному нас серці і душі. Сьогодні ми говоритимемо про пісню, про українську пісню, про її роль в житті українців. Адже пісня супроводжувала наших пращурів від їхнього народження і до кінця земного шляху. Саме тому сьогодні ми розкриємо, чому ж наші пращури надавали їй таку вагу, як вони нею користалися і чому до пісні завжди в нас було шанобливе ставлення. Доповідачем на сьогодні буде Ніна Іванівна Литвин, Василь Степанович Литвин, також їхня дочка Купава. І ще до нас приєднається Кобзар Тараса. Тож надаємо зараз слово Ніні Іванівні Литвин. Я рада вас вітати, що ви все-таки весна, десь кудись бігти треба, але ви прийшли сюди. Почнемо з того, що Україна, я вам минулого разу, хто був, знаєте, розказала легенду про Божий дар. Що Бог подарував нашим пращурам пісню. І вона і так іде. До сьогоднішнього дня пісня – це душа. Я сказав вже вам всім, пісня супроводжувала кожну людину на Україні від народження, від колиски, шлях аж до молитви. Це все зробилося. Це родина. А я хотіла ще звернутися до календарного ряду. Це своєрідна співана історія України. Звернімось, будь ласка. Починається, коли Новий рік у нас був, у наших пращурах. Не зимою, а так, як коли весняне сонцестояння, і це новоліття називалося. І от до цього новоліття скільки оглядових пісень, весна, і всіх. Дивіться, перейшло, ми розпочаємо рік поставлення. І там і щедрінки, і колядки. Ну дивіться, особливо щедрінки. Ну співають зимою, співають. Повісилая та й зозуленька, це серед зими. Або щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла, ластівочка. Тобто, це все перенесено, спотворено наші календарні обрядові. А воно ж кожна пісня, коли співається, особливо календарно обрядові, вона творить дійство. Так як ми говорили про мову, що кожне слово, вимовлене вами, воно має дію. Воно вже пішло, воно творить щось. А тим більше пісня, тому що мова це творимо ми для спілкування, і воно від вібрації з іншими. А пісня – це як голос душі кожної людини. І воно і живить, і єднає, і спеціальні обертони. Ви дивіться, навіть зробіть таке – музика. От степові пісні. Українські широкі розбори, а українські ж теж, гуцульські, там десь згори біжить та сонечок. І там оці коломинки, швиденькі. Так воно накладається. Тобто природа відбивається у людині, і людина творить, слухаючи природу. Ще мій дід казав, що у природі все живе. Усі рослинки, вони і відчувають, і якісь звуки від них, тільки що вони не чують. Наприклад, така версія, що квітка, коли розцвітає, вона співає. І от багато-багато пісень весняних, коли все цвіте, і воно творить цвіте. Наприклад, у мене мама, вона не знала, як вона глибоко віруюча людина була і все, але вона страшенно любила квіти. І от коли у нас цвіли вони, від ранньої весни до пізньої осені, і одного разу
прийшли до неї і кажуть, Клавдія Федоровна, наріжте нам букет. Вона так на них подивилась, як? Ви хочете, щоб я вбила квітку, зрізала? Вона ж прийшла в цей світ, проростає, розцвітає, проспіває хвалу Богу і сонцю, і небу, а потім зав'яже на сіночку, проміне на сіночку. І це ж, уявіть собі, це людина, яка не мала, вона то читати писати вміла, але не знала ніяких напор, але вона так сказала, значить, вона душею чула, відчувала цю пісню, що співала. І тому сьогодні, давайте говоримо. Перше, що починається, ну, прибуває наш концерт, проходить сюди. Перше, що я вже сказала, на новоліття, весняночки. На жаль, я не підготувалася, бо мала бути одна людина, яка веснянки вам би і проспівала, і навіть розучила з вами. Ну, сьогодні такий її брата присягу приймає в Національній гвардії, де і вона побігла туди, щоб бути із своїм братом. Я не можу вам продемонструвати, але дуже хотілося, щоб одну з весняночок проспівала. Хоч куплю. А можна? Доброго дня. Я хочу лише додати, що веснянки в українському побуті займали особливі місця, адже з веснянок починався календарний рік. Оскільки мама сказала про календарно-обрядові пісні, вони абсолютно всі протягом всього року мали сакральне значення для українського народу, то веснянки займали особливе значення. В веснянки входило дуже багато функцій, можна сказати, чи обов'язків. І це було і виховання молодого покоління, це було і поєднання пар, адже весною прокидається не лише природа, а й люди. Прокидаємося, нам хочеться любити, нам хочеться, щоб нас помітили, хочеться себе показати. От. Тому веснянки є дуже різними. Найпершу, яку я вам хочу показати, вона найбільш в ній глибинного змісту. Ви її практично всі, напевне, чули, але ніколи, можливо, не задумувалися над тим, який саме зміст вкладений у цю веснянку. Це дитяча веснянка гра «Подоляночка». Я не співаю вам, щоб, можливо, пригадали, а потім ми з вами подумаємо, а що саме означає ця веснянка. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, та умивичко, як ту скляночку. Та берися в бочки, скачі, скачі, скочки, біжи до Дунаю, бери ту ще з краю. А тепер давайте разом подумаємо, що ж таке подоляночка. Подоляночка – це і є весняночка. Це початок і кінець року, адже Новий рік справлявся весною. Біжи до Дунаю, бери ту ще з краю. Дунай взагалі мав магічне значення у українських і казках, і піснях. Дунай – це життя, річка життя, роки, все, що пов'язано з часом. Біжи до Дунаю, бери ту ще з краю, Новий рік починається, нове сонце приходить до нас. От. І тому вже дітям закладали з самого маличку вже це знання, і повагу до обрядів, до пісень. Хоча ми сприймаємо зараз, на нашу думку, це лише як дитячу гру, так? От. І ще були веснянки, як я вже сказала, більш ліричного змісту. Я вам лише один куплет наспіваю. Це, скоріше, дівоча така веснянка, вже не дитяча. Тож вам відома пісня? Вербовая дощечка, дощечка, дощечка. Куди ходить насточка, насточка, насточка.
сама мелодика пісні, самі слова вже нас викликають якісь асоціації і образи весни, лірики, якогось сподівання дівочого, можливо, так? І те, що мама говорила про розквітання і буяння весни, також я вам лише один куплет наспіваю. А вже весна, а вже красна, істріх вода капле, істріх вода капле. Тобто веснянки були дуже різними. І ще раз нагадаю, вони займали особливе значення в народі і дуже багато змісту закладено в них. А сучасні дослідження фольклористів навіть кажуть, що мелодика колядок, щедрівок і веснянок є найавтентичнішою, тобто найзбереженішою, найближчою до першобитку. Дякую за увагу. Далі продовжимо. Веснянка пішла. Я всі вам календарно рядові не можу демонструвати, але там і посіяні. От, наприклад, до веснянок належить, а ми просто сіяли. То за моєї пам'яті це в нас як гра була. Але ж гра, так як і Попавка сказала, що це лірика своєрідна. Це ставали у два ряди, хлопці, дівчата. І співали, а ми просто сіяли, а дівчата, а ми просто, чи навпаки, дівчата, а ми просто сіяли, а хлопці кажуть, а ми витопчили і так далі. А закінчувалася вона чим? От, це ж засіна, весняна, все. А закінчувалася чим? От, а ми коня того загнуздаємо, заберемо, а вони кажуть, а ми викупимо, а за що ж ви викупили? Нам не треба золота серебра, каже, а нам треба дівчин. Тобто по воді вони вибирали вже угріти і придивлялися одне до одного. От наскільки важливо. І головне те, що мелодика та навіть сприяла тому, як засіяне зерно. Бо вам розкажу такий експеримент проводив. Як впливає музика навіть на проростання зерна? От зробили такий в одній кімнаті, посіяли зерно, одне й те саме зерно, от, і в другій, і в третій. В одній народні пісні весь час йшли народні пісні, у другій йшла класична музика, а в третій попса вся сучасна, це я вже користуюся жаргоном сучасним. І от дивилися, як проростало зерно. Зовсім по-різному. Умови були однакові. Зерно добре не однакове. Як ви думаєте, де найкраще зерно? Там, де народне. Непогано, не дуже відставали там, де класична музика. Класика висока і ці справжня музика, яка глибині душі торкає. І вона творить. Яйця не тільки для людини, а для навколишнього середовища. От. А там, де повса, сходи були, але отакі покручені, і це, а де і зжовкло зразу. Уявіть собі, це ж на рослинку так діє, а уявіть собі, як воно діє на людину, на таке, і як діє та пісня. Ви пам'ятаєте, може, Тулену, що я розказала, коли Бог дарував пісню, то каже, не буде навіть найзапеклішої темної душі, щоб ця пісня твоя українська не торкнула її, не освітила на ті всі запахи душі. Тобто наскільки потрібно. Продовжимо календарну гряду. Ішли після веснянок, ішло дуже таке велике свято, літнє сонцестояння. Яке свято велике? Тоді польське. Там взагалі, там Біровіжа, там було, оце славилось вогонь і вода. Це як символічне, бо коли весною тільки придивлялися одне до одного, то накупала, вже добирала фарби. І там така була, ну я ж їх
не можу вам продемонструвати, але якби зацікавитись, то ми ще конкретно. Оця мелодія, ти можеш відтворити, коли марионетки ходили дівчатки? Тільки одну строку. Марионетки ходили дівчатки, стороною дощі піде. Робили дослідження, оця мелодія тисячі років є, і вона збереглася ось так. І там ви вчили різматику, слухайтеся, як вона звучить, як річка тече. І там був такий обряд, коли це як начебто поєднання вогонь-вода, одружували вогонь з водою. Тобто, а вогонь – це символічно, наскільки це вогонь душі людини, а вода – це те, що живе життя. Те, що без чого не важливо. І там весь час і славиться вогонь, вода. І такий обряд був, коли перестрибували через вогонь, беручись за руки, за кухню перестрибували. І ото є такий вислів, що я з тебе віночок зніму, то це не просто там якісь ці. А якщо вони перестрибували завжди вогнище, розкладалось над кручем. Внизу була вода, глибоченька вода. І коли вони перестрибували через вогонь, за руки тримаючись, і стрибали зразу в воду, і пірнали обоє, і якщо віночок співав у неї з голови, значить цей козак зняв віночок, вони одружаться в цьому. А якщо чомусь не спів, значить вона ще не буде виходити. Ну, це такі детальки. От. І дуже такі важливі. Ну, потім було осіннє сонцестояння. Це було на Покрову десь там, на Покрову. І це було інше зовсім. Теж обрядові пісні спеціальні. Того, що саме на Покрову починали свати. Вже всім справилися, і там була така пісня, я навіть мелодії не чула, не знаю, але слова така, ой, мати покрівоньку, покрівоньку, голівоньку. А що значить це, що я вийшла заміж і мені одягли пов'язку цю вже молодиці. І з календарного обряду ще зимові. Зимові це було, це коляда. 25 грудня от католики зберегли, а це є оце зимове сонцестояння. І там співалося, це ж за легендами, мати Коляда, а хто ж така мати Коляда? Це дружина Дажбога, дружина Дажбога Лада, та, що коло дає. За легендами древніми, це не легенда, а міф, коли в темряві ще був світ, і як сотворився світ, це у такому безмірі темряві пливло око Боже. І пливло, пливло, і йому стало сумно в такій темряві і хаосі. І воно впустило сльозу. І з тої сльози народився острів. І от око Боже зродило ще одну сльозу. І посеред того острова зробилося озеро із живою водою. І тоді око Боже ще одну сльозу зробило. І народився сокіл род. Із міфів, із міфології, із генеалогії богів, древній род, який Чершун називається його. І от той род сів на дерево, сів там біля озера і почав думати, що ж йому робити. І він зніс жолудь. І посадив той жолудь, і біля озера живого виріс дуб. І з того дуба, на тому дубі молодильні яблука
яблука вічної молодості. Ну і потім, я не знаю, чи буде доцільно розказувати цей міф, яка зацікавиться цей дар. Я просто сказала, що і от перше, що потім, коли вже він із цих жолудів, із цих яблук, знову ж народилися і цей Чорнобог, і Білобог. І ці вони, коли покликав Сокіл Рот їх, і каже, що ви будете ти Бог ночі, Чорнобог, а ти Бог дня, і всього того, що в ньому твориться. І ось там вже було закладено в цьому світі, що Білобог, як сонечко, ну, треба ж було, щоб народилося якесь світило. І тому дружина Білобога, от, та, що дає коло, зачала і ходила вагітна. І вона мала народити сонечко. І це якраз під той час, коли ж оце зимове сонце стояло. І треба ж було їй опуститися на землю ж, бо із того острівлю розлісся, створилася земля, опуститися їй і пройти, і вже на землі все було, бо не буду ж я вам розказувати, як це все творилося, все було, тільки темрява була. І тому вона опустилася, а в Чорнобога дружина була Мара, яка завідувала в неї, замість волосся були і гадюки на голові, і все, і вона завідувала цими жахами темнотою ночі. І от у них більше було, бо день ще не був так освітлений, більше було часу темного. І тут раптом коляда пішла і на коло дасть вогняне. І Мара погналася за нею. А та важка була, і не можна було їй бігти швидко. І що ж їй робити? Вона на кручах Дніпра заховалася і перетворилася у козу. І Мара пробігла і не побачила її. Тому, коли коляди водять, ви ж знаєте, це козу завжди водять. І Мара пробігла, тоді коляда знову перетворилася у жінку і породила сонце. І коли вона породила його, воно почало підніматися. А у коляди були дуже яскраві блакитні очі. І от вона простягла руку і поклала своє ж новонароджене сонце. І воно піднімалося, і вона своїми очима стелила йому доріжку. І воно піднімалося вище, вище, і розпростерлась навколо син небесна, а по ньому її син сонце, лев, який освітлював все навколо. І чим вище вона стелила своїми очима простір, тим вище піднімалося сонечко. От таким чином народився день і сонце. Через що це зимове сонцестояння оце? Так міф наші предки створили то таке. І про це все є в пісні. Ми це зацікавимося, і можна глибше, якщо ви хочете, кожного циклу обрядову пісні. На цьому ми календарну обрядову закінчимо. Тепер побутові. Найперша – це колискова. Ну, весільні, то ви знаєте, що перебує, але колискова була основа соціальних побутових пісень. Через те, що, ви пам'ятаєте, я вам розказувала про Івасика та Лесика Баску, яка сила пісні, що навіть з дерев'яного хлопчика оживила, забережила. Оце, наскільки вони потрібні. Ну, потім я вже передам слово. Пацієнт, вона обов'язково більше скаже. Колискова – це дивовижна сторінка взагалі в історії всього людства, не тільки українського. Колискова закладена у нас на генетичну лінію. Будь-хто з вас, хто
в кого були діти, чи в кого є діти, або була можливість взяти дитину, яка капризує, виридує, маленька. Інстинктивно ми що робимо? Ми починаємо мугикати. Ми вміємо співати, не вміємо співати. Але ми починаємо щось мугикати, колихати, створювати якусь свою колискову. Тобто це пам'ять наша, генетична якась, і це на рівні інстинктів у нас – співати дитині. Уже сучасні вчені, коли робили дослідження, вони дуже багато висновків зробили з цих досліджень, але саме головне, що діти сприймають музику як найпростішу мову, яка їм доступна. Адже вони дійсно говорити не можуть і спілкуватися не можуть. Саме через музику вони спілкуються із світом. Тому, напевне, в нас генетично і закладено співати маленьким діткам, тому вони, напевне, і заспокоїться, коли мама не говорить із ним, хоча від маминого голосу теж заспокоїться, саме коли мама мугикає, співає. От. Тому колискова є свого роду як перше виховання дитини, адже те, що ви будете давати своїй дитині самого маличку і буде формувати її на рівні енергетичному, на рівні її пам'яті, на рівні її розвитку, навіть фізичному. Була така відома родина, вони зараз є, можливо, хтось із вас цікавився, Нікітині, які дуже багато досліджень робили саме на вихованні дітей. І їм вдалося, знову ж таки, чисто випадково, як і більшість наших відкриттів, зробити відкриття, що колискова формує музичні здатності дитини, здібності, вірніше, а не здатності. Адже ми всі музику можемо сприймати, тому ми всі музиканти, просто кожен на своєму рівні. І вони випадку в них вийшло так, що для старшого свого сина Пепістка вони не співали колискові, потім їх зацікавила тема колискових, і вже другій дитині мама співала колискові, і чоловік співав колискові. І вже наступним дітям вони вже. Ну, напевно, ж така сімейна традиція склалася, вони почали співати. Коли діти підросли, коли вони почали більше дітей розвивати, когось на гуртки якісь віддавати, когось у школу, когось іще, то виявилося, що ті діти, які вони в дитинстві співали колискові, мали вроджені музичні здібності. А старші діти, яким вони не співали, мали менш виражені музичні здібності. Тобто ми формуємо сприйняття музичне уже з маличку. Ось яка величезна роль колискова повинна бути і в нашому житті. Наші предки це знали, тому саме кількість колискових, які прийшли до нашого часу, дійсно вражаюча, велика. Я ж не буду казати про те, що мама має як берегиня своєї дитини, величезний вплив на свою дитину. І той зміст, не тільки мелодика, а й той зміст, який вона вкладає в свою колискову, він є магічним. Вона колисковою може захистити дитину від захворювань якихось, надати йому, можливо, якийсь захист енергетичний, щоб його доля, можливо, якось склалася. Тому що дуже багато колискових, окрім того, що вони заспокоюють дитину, щоб вона не плакала, щоб вона заснула, і у них в їхньому змісті вже вкладено бажання матері бачити свою дитину щасливою, здоровою, щоб доля в неї благополучно склалася. От. Дуже багато колискових є саме там синочку, саме донечки. І ще дуже характерною рисою є, звісно, ми всі знаємо, що для кожної мами її дитина найкраща в світі. От. Для дитини також дуже важливо почувати себе дуже потрібною в сім'ї, що її люблять, що її чекали, що вона є бажана. Тому колискових саме от в текстовому змісті дуже багато слів присвячених тому, що мама вже дитину ніби як програмує, що її люблять, що її чекали, що вона дійсно є бажаною. Тоді дитинка заспокоїться, засинає і, як то кажуть, в благополучному дитинстві формує своє благополучне майбуття в дорослому житті. Яку колискову я б вам хотіла для прикладу? Господи, наскільки я знаю, мама просила мене з вами щось розучити. Маєте таке бажання розучити колискову? Є, так? Я спочатку вам заспіваю пісню. Я перед цим казала, що мама свою дитину бачить найкращою, бачить найщасливішою і найкрасивішою. Я невеличку колискову заспіваю вам, де мама співає її синочку і каже, що синочок у неї найкращий у світі, як і для кожної мами. Зараз настроюся, бо я від балачки до співу.
А, і ще, бачите, перед тим, як я співала, колискові неймовірно важливо те, з якою інтонацією і з яким настроєм співаєте. Якщо ви будете роздратовані, якщо ви будете співати це без відповідного бажання заспокоїти дитину, горнути якимось спокоєм і любов'ю, то дитина не заспокоїться, скільки б вони старалися, тому що дітей обманути, як відомо, неможливо. Тому всі колискові, звісно, співалися стиха, з великою любов'ю і з великим вкладенням. Викладенням вас як батьків, напевно, вашого змісту і вашого ставлення до дитини. Thank you.
потрібно там. Ганна Хоткевич, це
дочка Гната Хоткевича, Кобзаря, якого репресували, якого знищили. А вона там з еміграції. І от вона почала щось відмовити, організувала там клуб жінок, вагітних жінок. І вони приходили туди, і вона з ними почала розучувати колискову. Це така дія була, це світового масштабу такого. І вона і українські колискові. Не мусили ж співати, бо французьких вже не мали колискові. То знаєте, бо я колись була на одному з'їзді фільформи, це в інституті, тепер університет культури. Так наші виступали і жалилися, що фольклор наш пропадає, що зникає народна творчість і все. А виступив, здається, з Чехії один професор. Та ви каже, з Польщі. Ви каже, журитесь, що у вас фольклор пропадає. Ви уявіть собі, що у нас уже, у вас хоч є вас реанімувати. Ну є тіло, все є, тільки реанімувати, дати надію. А в нас, каже, навіть немає схеми, по якій тіло складати, а потім наповнювати його, а потім реанімувати. Розумієте, наскільки ми багаті. І от це, що вона розучувала там, коли приїхав хор наш в Франції. І Ніна Матвієнко заспівала теж одну з колисочок. Там, здається, колисочка, ти малесенька. Поламала, що колисочки ножку поламалася. Вона порівнює, що у колисочки ножку можна полагодити, а як дитинки поламається ножка, це вже ж ну, дуже мамі болить, дитині болить. Це вже ну, порівняно велике. Геть забула, як вона починається. А, ой, колисочка та малесенька, що в колі. Вервечки, от. Ну, коротше кажучи, заспівала Ніна Матвієнко, ви знаєте, як вона співала. Там таке зробилося в залі, і ці згадали усіх тих, що вже колискові пішли по Франції, так вони проважали її аж до готелю, не можна було вже ще співати, от, кричали в Франції. Тобто, так і казала поправка, що колискові це не тільки для того, щоб присипляти. А це таку магічну дію на кожну людину має, що надзвичайно збіднені ті діти і ті люди, які не використовують для дітей колискові. Підемо. Це такі задушевні. А потім ми з Янки, я казав, там про поєднання Бога, про все, тут про кохання. Скільки в нас пісень? І про щасливе, і про нещасливе, але які ці пісні багаті. Ну і для того, щоб не бути голослівним, знову ж я прошу, папу, ну, пісні, народна пісня, дав мені багато, про кохання. Я пересую, що я зупинилася саме на цій пісні. Наступна тема, яку тут будемо піднімати, це буде козацькі пісні. От. Тому цю пісню я підібрала, адже вона також про кохання, також про любов, про весну, але про долю козака. Це як перехід буде до вашого теми, це козацтво. Ти ми і
Все це було пісня озвучено. І великий пласт з родини побутової – це весільні. От, на свадені, там, як вони теж спеціально ці пісні потім. Весільні пісні і весільна пісня. Надзвичайно великої себе, коли на рушничок ставали, от, пісня звучала. І вона як наче освячувала, очищала і з'єднувала. Тому що пісня, як вже Василь Степанець скаже, що є людина, ну, я цього мудрість не знаю, чи я, вона народна мудрість, пісня людини, котра не співає. Вона добро, яке вона зробить, і не піде тобі в користь. Тобто це душу показує. Із обрядових похованнях, дуже великий клас, власне, зберігся, а ми і зберіглися. Таке не чули всі, мабуть, про думи. Козацькі думи. Спочатку це були як заплачки на похороні видатного якогось героя. От співалося про все його шля. І вона творилася ось тут. Помер цей козак, і звідти полки приходили. Клонялись йому, шановували його, а концерт тут же складали пісню. А тоді вже пішло, що не тільки заплачу, через що вони так іначе дуже вивірилися. Адже це вдалося записати тільки Леся Українка і Клементій Квітка, вперше записали на фонограф оці думи козацькі. Тож, бо вона, є такий дослідник, Микола Сумцов, от я коли читала, я дуже дивувалася, як він повно це розказав про пісні і про те, хто ж такі і кобзарі. Він каже, що три розряди було кобзарів. Один, який вивчився у свого панівця, панівцем називали вчитель. І визвіку отримав, і він співає точно так, як його навчив вчитель. Він ніде, ані ноточки, ані слова не зміг. Другий розряд козарів – це ті, що і від панівця він засвоїв, і мову вже доставав, добавляв, він співав. І третій розряд – це імпровізатори. Це, він каже, що навіть одну ту саму пісню цей козар двічі однаково не заспів. І оце така велика сила цієї пісні була. Я на цьому поки що зупинюся, бо тепер передаю слово Василю Степановичу, хай він скаже про пісню. А далі ми будемо.
батьки, я так як вас вітаю, тому що це клуб, де зустрічаються юні, не тільки юні, а справжні батьки і матері. Стільки цікавого сказано про пісню, але мені хотілося б з вами просто разом помислити, щоб побачити себе сьогодення і зрозуміти те, що відбувається з нами, і те, що мусить відбуватися. Всі ви спостерігаєте життя навколо себе природи. Села багато тут у вас є, чи, мабуть, всі села, чи є міські народи. Є тут народжені? Ага, є. Але й ви маєте свій досвід. В природі все живе співає. Кожен звір має свій голос. Кожна тваринка має свій голос. Кожна пташинка має свій голос. Навіть риби і ті співають. Я коли почув, як вугри, я рибак заявлений. Чи цікаві вугри, як тільки? Юний пищак, щоб я вас колише ловив, як ви так кричете, жити хочете. Висипав і курічку, живіть, співайте своїх пісень, я вас зачепаю. Я люблю слухати, як співають жарти. Я люблю слухати, як свірінчак, свіркуни, а про пташок той морде. Але з усіх творінь природи людина найбільший витвір природи. Вона найбільш насичена своїми можливостями природи. І тому дивувалися, що українці були дуже співучі. І їх зламати було дуже важко. Сам Петро Перший казав, що це така очень медоносна, як пчела, коли він уже зазіхав одразу. Каже, ну в то же время і зобретательна я очень, но в то же время очень вольнолюбива я і жалюча я. І нам треба з нею обращатися уміючи. А що таке уміючи? Це я займався бджолами. Якщо бджоли дуже активні, такі кусючі, то в них просто забере їхній мед і дай їм цукру, сироп. І вони заспокоїться. Тобто нас вирощували на цьому столітті не одному вже, як бджіл, які не дуже жаляться. Через що нам сьогодні так важко побудувати своє, навіть власне життя в своїй хаті. Я не кажу, щоб вже в громаді чи в цілій державі. Над нами проводились експерименти. І вони по сьогоднішній день діють. Ну це не та тема, не повіше, ви про пісні. Так от, щоб збагнути, чому ж сьогодні ви зібралися, а від цього залежить дуже багато корисного, що ви зібралися, що вас покликала та пісня, якої ви ще не чули, але відчули, що вона вам потрібна. Дійсно, це почула ваша душа. Пісня – це єдиний хліб людського духу особисто. Це якщо ти співаєш, ти сильний духовно чоловік. Якщо не співаєш, ти слабкий. І тому-то над нашими піснями глумились. І тому-то на сьогодні, найспівучіші ми як нація на своїй землі, ми вже німі стали. За нас співають, що попало, хто попав і як попало. А душа, власна, замерла. От ми їхали сьогодні з Максимом, і мені згадалося, що ходив такий по руках рукопис, ну це ще за час 70-ті роки, 71-72 рік, на машинці друкувалися на такі тоненькому папері, папіросом, щоб побільше, ходили всякі мислі, мудрі мислі. І от я читаю, а мені ж болить моє, бо я співаю. І вичитую там, що ці можновладці, які, як кажуть, говорять погоду на всій планеті, написано, що людину, ще ніхто, або народ, ніхто, або світ там, світ ще ніхто не завоював мечем. Навіть і Олександр Македонський, хто не ходив в Гітлер і тому подібне, а не змогли здолати, завоювати весь світ. А хочеться його завоювати. Значить, мечем його не можна завоювати. І там пішло таке откровення. Ми ж його завоюємо з допомогою золота і музики, і пісні. Тобто золотом ми покалічимо тіло людське, а піснею ми покалічимо дух людський.
І от сьогодні, напевне, оцей вакуум, оця відсутність духовного хліба привела вас у це приміщення, щоб наповнити, щоб стати на правильну дорогу, тому що ви батьки, ви чуєте відповідальність перед своїми дітьми, і щоб їх не обманути, не звабити золотом чи отею музику, яка сьогодні тарабанить, де хоч, стільки хоч, як земля дрехти від чужих ритмів, від чужих мелодій, від всього чужого. Тому то ви революціонери в царній духу. Ви зійшлися сюди, щоб узнати правду. Правду про самого себе. Якщо ти не співаєш, то співай, бо ти хочеш бути сильним, бо ти хочеш бути правдивим, так і твори правдивий слід по собі. Бо пісні, напевне, піснею людина відкривається перед цілим космосом. Бо від людини вимагається її почуття, її емоції, її радість, її вдячність, яка продуктує в звуці, в слові. А з нас вирощується біомаса, яка буде обслуговувати скоро тільки одні комп'ютери. Мишку на даху і все, все буде робитися автоматизовано. Тобто ми самі не помічаємо, як над нами така дуже жорстока дійство відбувається. Тому то пісня порятує і вас, порятує і нас, порятує і грядущі покоління. Співайте. Не соромтеся свого голосу. Як я слухав знову ж таки, вже порадував, якийсь прибав говорив, коли його запитали, ну чого, ну як співати, як в мене голосу нема, а в мене на три ноти, а в мене на ноти. А він каже, люди добрі, ви підіть у ліс весною зараз, і щоб співали тільки одні соловейки, кожен рік і день у день, ви б цінували цих соловейків? Вони вам, каже, підцінки вже. А ви послухайте сьогоднішній ліс. Там кожна пташка, відведена їм її голосом, її мелодія одна тільки може казати фі, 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 і більш нічого, це її вся пісня. Соловей щебече розливати про пісню. Ті тільки відтютю, я так слухаю, я хочу зрозуміти їхню мову. І от коли вони всі заводять хор, оцей симфонію, це дивна казка. Це природний такий чистий світ, який дякує своїми піснями і цій землі, і тому небу, яке над ним. Колись я так відкривав собі цей світ пташини, вони мені відкрили пташини світ. Розповім про себе, щоб ви повірили, що пісня – це велика сила. Недаром нас її забрали, а дали нам протез. Десь звільнили, ну, звільнили мене, читаю, з роботи, по власному бажанню. Поїхав я в село жити, і вже роки три живу, думаю, не може такого бути, щоб народ, українці без липня, ми такі молоді, здорові, бульдозери були. Ми так співали, люди кругом стоячи нас слухали, оркестром граємо, тільки липини заспівали, всі люди стоять і скандують слава липинам. А наш керівник, Яков Орлов, каже, то що це? Литвини для оркестру тут у нас, чи оркестр для Литвини, це діло дуже. Тобто ми, ну, похмарі ходили, слава така буває. Думаю, та не може бути, щоб люди не звертались на радіо, на телебачення, де ділися Литвини, чого вони не співають. Минуло рік, два, три, ніхто не звертається, бо часи були то жорстокі, на батій дупо хрещатику, бачу, ознайомий йде, а він оп вже розглядає вітри. Один, другий, третій, зрозуміло. Так, все, розпитувати нікого не треба. І сижу я злий такий, не співаю, навіть сам собі пісень не співаю. І сижу отак, оце ж травень місяць, так, на горі, над кучами, над Дніпром. А передо мною пташечка така, маленька сіренька, я її так і не встановив, хто ж вона, що хоч вже придбав енциклопедію, так і не свою. Кожну пташку повинен ототожити, хто вона, що. А це так і не високо підніметься, ну так якось тут до стелі. І в неї така пісенька тік-тік, тік-тік, і так вона її
Так заклинається, підніметься на цю висоту, а тоді вже втомилася, і тільки так крилка, як ото листочок подівався, там, і впала в траву. Сидить, а в ніж її видно. Відпочила, знов знімається, кік-кірик. А я ж думаю далі про своє. Кому вона співає? Нема ж нікого, ну знає, значить співає своїй подружці. Це він співає. І ніхто би що не чує, тільки оця трава, квіти, оце вітер, що продихає, це так. І він всю душу, це пташечка, це вкладає пісню. А я таке здорове барило, лежу на траві, зобижений, 3 роки вже не співаю, бо мене не кличуть на великі сцени, бо ніхто не буде плескати в долоні, ніхто не буде мене качати в плечах, мені так погано за себе стало. Я так подякував тим пташечкам і почав співати. Так що оцей збір наш сьогодні, я спочатку журився, що так мало зійшлося. Ну я журився. А потім думаю, стой, це така тема, яка тільки покличе того, хто навіть не підозрює, що їм треба це почути. Це воля Божа, це природа воля, що ви зійшлися, ви це почули. Те, що ви тут вже почули, ви не забудете. Те, що ви тут почули, ви вже не спростуєте нічим. І вам ніхто не заміне своїм протезом те, що мусите продуктувати ви. Тому що то буде найпотрібніше для ваших дітей. Ми виросли в сім'ї, ну як, батько був співучий. Ну, коли він був дуже співучий, то я тоді дуже малий був і мало що чув. Коли вже я міг багато почути, він вже був не співучий. Але мати співала від ранку до вечора, яку б роботу не робила. Тому то я виріс пісні, для мене пісня була, ну, як дихання, там, як посміти, чхнути, кашлянути. Ну, це потреба, звичайно. Коли вже пішов в школу і коли питали, хто співати, то я піду співати, мені що співати, а всі соромляться. Тобто ви розстали не в пісні. І для цих це вже психологічний великий бар'єр, бо батьки вдома не співали. А мої батьки співали, то і я співаю, я ж копію нікого, батька, мати. Так щоб і ваші діти копіювали вас. А потім вони вже вийдуть і будуть копіювати самі себе. Отак я сидячи хотів з вами побагатіти, що не випадково ми зійшлися. І про дійсно говорили найболючіше. Тому що тіло ми навчились рятувати. Та ще й так із претензіями, що нарядимося так, що ого-го-го. А от душу ми не навчили. Душу ми не навчили радіти, свою власну душу. Тому то пісня якраз і є тим хлібом, який буде годувати радість душі з нас кожного. Оце таким словом, як коротенько чи довго. Продовжимо кобзарську пісню. Кобзарська пісня – це особлива пісня. Хто ж такі кобзарі? Ну, є така легенда. Хто ж такі кобзарі? Є різні, багато кобзарів, як вони, коли. А от у того ж Сумцова я вичитав, що кобзар – це людина, яку в родині із самого маличку помічав його здібності, його здатності до пісні. Він не тільки мусив мати здатність співати, а це вибирались тоді навіть красиві, старі, щоб він зразу викликав якусь
симпатії. Потім він повинен був володіти словом дуже добре. І ясна річ, він повинен багато знати пісень, і сам складати, і співати, і грати. Давнину навіть, коли військо було, козацьке військо, це з незапам'ятних часів. Це тільки люди почали, ну, народились в душі людини, оте хижацьке, таке, що можна ж нічого не робити самому, а піти вкрасти, піти забрати. І тоді почалися, хто такий козак, це де всі добре знаєте, захисник. Це люди, святі люди, які віддавали всього себе на служіння захисту рідної землі. Так от у Сумцова сказано, що не кожний козак був козарем, але зате кожний козак, перш за все, козак. І оцю козацьку місію вони несли захист рідної землі. І вони йшли від села до села, несли цю пісню, і це не просто пісня. Це було як начебто інформація передавалася. От дивіться, заскочу трохи наперед Хмельницький. Коли Хмельницький гуртував Україну до визвольної війни, тобто він надзвичайно тяжко було на Україні, так кажуть це за переказами, що збиралися, він зібрав з усіх України козирів. І був присутній на тій нараді тільки він. І потім вони розійшлись по країні. Кажу, що саме завдяки їм так швидко і так з усією Україною пішли повстанці, приєдналися до війська Богдана Хмельницького. І далі ж продовжу. Так, у нас мало збереглось, тільки що легенди. А таких писаних джерел про кобзарів його нищили, як самих козаків, навіть самому Бартузі, казав, кожен нищили, все це зникало. А от такий німецький письменник, це 18 століття, Еріх Рюрик. І мені випадково попалося в журналі «Україна» кілька оповідань. Він надрукував про козаків. Я одну легенду хочу вам розказати. Це його, це не легенда, це легенда, але вона вже перейшла на себе. До одного хутора невеликого прийшов кобзар. Коли кобзар приходить, то в найбільшій хатині, якщо зараз голову, в найбільшій хаті збирається спершу тільки чоловіки. На другий день вже він там десь більше. Всі зберуться і для дітей, і для жінок, і для всього. Ви пам'ятаєте в перебенді, що на базарі про базарі, а потім у Гаю, протоболіли худобі і так далі. Співає для всіх людей. Але спершу збирається тільки чоловік. Тоді це інформація перш за все, як козак. Що в цьому селі знали, що буде. І от зібралися чоловіки, посідали, і один з них каже: «Дідусю, заспівайте нам щоденечко». Він помовчав трохи і почав співати пісню про правду і кривду. І цей раз ця пісня прозвучала як стогін, як бій, як із глибини душі такий плач. Замовкли. Стихли струни, посиділи трохи, і знову кобзар цей, хтось із присутніх питає: «Діду кобзар, заспівайте нам іще щось». Дід помовчав, і знову заспівав пісню про правду і кривду. Але цей раз пісня прозвучала так, як «Ну чому так?». Невже це справа, справедливо, що це так на світ? Замовк дід, стихли струни. І знов хтось із присутніх: «Дідусю, заспівайте нам іще якусь пісню». Дід посидів трохи і знову заспівав пісню про правду і кривду.
цей раз пісня прозвучала як заклик. Ні, не мусить так бути. І тільки на стихли струни за голоском заря, як почали підходити до нього чоловіки і питати Ковзарі, де наші збиралися. Він казав, пішли. І коли стихли, чи коли всі вже розійшлися, підійшов молодий хлопець, найманий, який був у цього господаря, якого ця світлиця навіченька, і каже, дідусю, де наші збиралися? Він каже, та ти знаєш, цей раз ти ще молодий, і цей раз збирається кінь, тільки кінь. Тому ти ще залишся вдома. Ні, дідусю, скажіть мені, де збирається? І тоді господар не витримав, каже, Петре, я даю тобі коня, діду, кажіть, де збирається. І тільки залопотів. Ви зрозуміли, що відбулося? А тепер пан Раста співає на цю пісню про храм Україні. Що ж це за пісня така? Ваша найбільша багато чого сказати. Thank you.
тільки в світі. Пішов він до пекла, а там ще більше перебувалося. Іди звідси, ти захищав рідну землю, ти за правду, за добро, за слово. Ні, нам так і не треба. Ох, хай угорити козацька душа. Вернувся на цей світ і почав шукати, де ж їй бути. Коли дивиться, лежить на могилі коза. Тільки вітер струна на перебиранні. Загинув козак. І вирішила козацька душа. І нині і саме тому, і ковзарі, і коза співають саме про те, що найбільш потрібно рідній землі, що найбільш їм болить, або що найбільше. А вас зараз запрошу на свій розсуд, що ви зараз співаєте. Щойно ви чули інструменти, які ми називаємо старосвітська бандурога. Хто може вперше, хто не вперше, у такий період України, коли він займався, і він його звучав. І багато чого було притаманно козарям, козарським цехам, Україні залежно від місцевості, був свій козарський цех. І притаманна була і своя мова, і свій репертуар, і свої школи, і способи гри, взаємостосунки між вчителем та учнем. І
цілий такий свого роду інститут із різними обрядами, системою опанування не лише гри на інструменті, але світоглядних цінностей, принципів життя і поведінки в народі, в суспільстві. І от, зокрема, серед обрядів були такі обряди, як визвів, хоча клінщина, тобто коли учень набував вже якогось рівня, коли вже він відчувався, може перейти на самостійний хліб, що вже поступово відходив до періоду, коли він може самостійно без пана ця продовжувати кобзарську справу. То, зокрема, один із обрядів був такий, коли отець, пан отець його благословляв на свій життєвий шлях. Той одягав свиту, той одягав свиту і з поверх полу переймався інструментом. І ми знаємо, що наш народний одяг і в очі жіночі, вон там є курсетка, скажімо, він саме таким чином і моделювався, і шився в нас в народі, що знали, що жінка протягом життя могла і 11 разів, 12, і 16 виношувати дітей. То постійно, постійно в неї в житті утвердила, коли вона ходила, як народі кажуть, з надією. Так? І от оце принцип, коли вчитель брав на себе відповідальність за свого учня, за майбутнє кобзаря, тобто може був поводеревним спочатку. Це був той період, коли вчитель брав за нього відповідальність. Він свого роду ходив вагітним цим учнем, символічним. Але от ці речі, вони є в величній традиції отця посвята, там, ну, так званого пана Яна, чи якось там ще цілий ряд принципів, коли перед богами вчитель відповідав за те, чому він навчить свого учня, що він йому передасть, і як потім далі це його учень нести на його науку, і чи не зганьбить того, що він йому передав. І таким чином я намагаюся все те, що цього трохи поєднати, тобто і кобзарські, і навчальні, і колискові різні речі. І я більше націлювався на те, щоб, і хотілося пододавати до цього всього, що тут сказано те, що ми не знаємо, ми тільки там з книжок, з якихось фільмів можемо здогадуватися, так, який буде той світ, який ми перейдемо. І також ми в основному, переважно в більшості, не знаємо, що в нас передувало в народження, так? А ця дитинка, яка тільки прийшла в цей світ, це для неї величезні випробування. Вона ще пам'ятає той світ, в якому вона перебувала, і максимальна задача матері – оберегти той світ, щоб нічого цю дитинку не злякало. І ці величезні страхи, ми ж можемо собі так пофантазувати, так? Ми уявляємо собі дух, наприклад, так? На ньому дозріли жолуді, потім жолудь падає. Для нього це теж величезна катастрофа. Ось він приєднаний до свого батьківського материнського начала, тут катастрофа летить і падає. Так? Потім через деякий час прибігають якісь вентри, щось там ривиться, навколо його побратимів. Побратими кричать, верещать, а цей жолудь лишається живим. Далі проходить деякий час, а в нього знову ломка, в нього знову біль. В нього прибивається пальця. От на кожному кроці ми можемо собі дофантазовувати, як воно відбувається в природі. Знову ж таки, цей пальця пробивається, це теж окрема може симфонія. Це тільки надчутливі мікрофони можуть ловити, що то воно відбувається, коли зараз на деревах квіти з'являються. Так? І відповідно, коли дитина чує, що мама, той же ж голос, який вона чула ще у лоні матері, вона продовжує її співати. І вона відчуває, що ті якісь страхи, які, можливо, в неї є, ось оцим голосом, оцій аурі, це в цьому коконі вона перебуває. І тут
мати продовжує її оберігати, продовжує бути її охоронцем. І поступово у дитини з'являються свої охоронці, свої, якщо можна так сказати, дитячі боги. Дрімота, Сонко, Котик, мати, батько. Я хотів би тут трошечки так акцентувати, бо воно зазвичай колисково, там колисала я, колесонько новенько, та й поламала, то поламала. Тобто воно йде від матері переважна більшість колискових, але для дитини однозначно важливо, що для хлопчика, що для дівчинки, щоб батьківський голос, материнський звучав. Тобто не зациклюємось на тому, що колисковий це тільки там материнський. Так, тобто це постійно голос батька і його допомога і все інше, вони для дитини дуже важливі. І рівнозначно, як важливо це для дитини, так, бо особливо, ну там, зазвичай, я вважаю, що до 3-7 років у дитини немає ще своїх цих ну, захисної цієї своєї аури, як старших людей, так? І тому для батьків важливо цю ауру створити. Нас, ну, зазвичай постійно побут і життя нашого народу, зачаття до тризни, це все супроводжувалося співами і творилася ця аура. Для мене особисто, я сидів дивився на ці гребені, і вони, як на мене, несуть ту ауру, ту позитивну енергетику, коли їх творили, порівняно, скажімо, з оцими лавами. Так? Бо цей килим для мене потужніший, енергетичніший, ніж оці скатерки. У нас все, що людина не робила протягом свого життя, в полі, вдома, біля печі, біля колиски, воно все супроводжувалося співами. Відповідно, ну, особливо це можна гарно порівняти, чого ми ну, і в Гаї йшли, і до очерел, до священних таких міст, і там співали. Щоб ця енергетика позитивна була і в того джерела, і в тої води, яку ми споживаємо, відповідно, тому і все інше, ці молитви біля столу перед тим, як почав споживати їжу. Перед тим, як Кобзар заходив у якусь хату, в якусь родину, він промовляв молитву і виходив, теж промовляв молитву. От, на кожному кроці ці речі. Але варто також сказати, що це не тільки важливо дитині. От саме завдяки колискову, завдяки тому, що ми можемо передавати ці звуки і так далі, це є найлегший і найпростіший спосіб вилити батькам свою любов на свою дитину. Тобто ці колискові, вони важливі не тільки для дитини. Вони дуже важливі так само і для батьків. А ми з вами сьогодні граємо і співаємо. Ось практично тих 7 нот, які ми залучаємо до того, щоб щось заграти, заспівати. І от вам прийнято вважати, що у нас цих теоретичних центрів основних і 6, і крихи 7 хребців основних, так? І навіть у цій Жилини Махіна Паркевич була така жіночка, яка ну, відчувала тіло в музику. І от ці основні 7 хребців вони відповідали якраз оце. Оце нота. І відповідно, ви добре знаєте так, як важливо дітям чим подовше споживати рідне материнське молоко. Так? Тобто ніякі суміші, ніякі козини там, чи якесь інше з цим ділом не порівняється. А з яких міркувань це важливо? Ну, навіть на фізіологічному рівні імунітет так, на все життя. Тобто чим менше дитина споживає материнського молока, тим більше ми схильні стати хвороб до всього, до всього, до всього. І так само, коли батьки виспівують і наладнають дитині оці всі центри своїми піснями, молитвами, звуками, гуками, цими буквально виспіваннями ААА і її просто голосних, оце для неї так само важливе на все її подальше життя. І це є так само важливо, бо всі ми люди різні, так? Хтось більш сварливий, хтось більш тихенький, хтось голосливий, там різні ми за характером за все. І для людини важливо в цьому світі це не боятися цього світу, а бути відкритим до світу. А коли вона може бути відкритим? Тоді
коли цей світ відкритий до неї, коли вона не боїться, коли вона пізнала всі стихії цього світу. А самий найактивніший процес пізнання, коли відбувається? Саме на матчі. Як коли батьки оцим піснями, оцим позитивом, оцим налаштуванням вводять дитину в цей світ і знайомлять його з ним, оце для дитини, знову ж таки, найважливіше на все її подальше життя. Відповідно, тоді вона виростає з усіма тими позитивними якостями, які ми можемо досить довго-довго перелічувати. Так? І плюс до того, вона виростає не споживачем, а творцем. Тобто оці всі фрази там за образом подобою Божої, оце ключове, так? Щоб людина була творцем, щоб вона не шкодила нічого в цьому світі, а допомагала його творити гармонійним і так далі. І відповідно є така річ, яка може багато кому не сподобається, але в нас впродовж нашої історії було багато таких періодів, що будь-який загарбник, який би не приходив на нашу землю, він намагався що? Знищити нашу подобу, нашу сутність, те, що у нас випрацьовувалося тисячоліттями. Тобто, в першу чергу мова йде про нашу культуру, наш світогляд, наш спосіб життя і так далі, і так далі. І от і ці інструменти, і зараз ми про сковорожу традицію, там, скажімо, тільки здогадуємось і так далі. А спеціальними указами всі ці речі, на жаль, знищилися. І от оці веснянки, про які ми говорили, і ті школятки, від яких ми маємо величезну радість, ігри, забави, все це таврувалося християнськими загарбниками, як уже бісовське, і винищувалося. І навіть оцей період, коли до Великодні, то заборонялося те, друге, третє, п'яте, десяте, все, що тільки можна було заборонити, заборонялося, але в народі саме до колискових ставилися до свої святині і святощі, що навіть ніякі попи, ніхто не міг цього діла заборонити. І в усі періоди завжди саме колискові матерями, дітям щодня співалися і, дай Бог, співали на цьому. Я вам заспіваю колискову. Говорилося сьогодні за колискові літературного походження. Це колискова створена на слова Володимира Косовського, кому приходилось чути, наш політв'язень, поет, громадський діяч. Поляже головою за землю.
поминати голова жита. Лиш то поле до моги свій нахилить ста. Вороги тут батька вбили, син за нього став. Котре стигне скусить жито, зв'яжуть уснови. Спи, мій син, спи, єдиний. Цього світу. Навіть хто міг подумати, що така колискова буде абсолютно, на жаль, актуальною з подіями на цих буремних останніх місяців. Залежно від того, як у нас скільки часу можна виконати весняні пісні, знову ж таки, якісь колискові і козацькі. Ну, тобто тоді щось козацького. Я ще коротко сказати, як прийшла до нас про Ковзів. Десь давно думала про Україну жила дівчина. Нічим вона особливо не виділялася, не красою, ні якимось мінусом, але вона дуже гарно співала. Не просто співала, а складала пісні. Вони ринули в неї, як вода зі серебром. На кожну подію, кожен, хто прийде, хто його зрадить. І от ми ту дівчину почули результат і вирішили. Що вона славить нашу країну. І вкрала дівчину. Вести її до українського султана, що прийде до палацу, він каже, заспівай. Зараз от складі пісню, заспівай. А вже з'їхали з багато гостей. Співачку приїзд, а вона потікала головою найдорожча золота клітка не співається. Не воду, пісня не народжується. Він її вмовляв і кричав на неї, але вона вмовився. Тоді він сказав, я тебе накажу катам зараз на частиночки тебе розрізати. Ну, заспівай, хоч один. Каже, добре. Приємний такий рік є теж до залу, де мала співати, мовляв, хто тебе знав, мені нещасній країні, а тут тебе весь світ знатиме, тобі слава ляже до ніги в золоті, в шовках, в оксамитах будеш ходити. Вона, і хотів її переодягнути, якийсь одяг, вона призерила, глянула на його і сказала, не треба нічого, обсмикала свою вахточку, поправила вишиваночку, так як є, вийшла на сцену. І заспівала. Ця пісня була. Славила вона волю, незалежність. Проклинала, хоч і прокляття не було, але вона проклинала тих, хто взяв на себе, значить, ту Божу місію, вбивав і руйнував життя інших.
хто не волі за це. І плакала за рідну землю. І в тій пісні, наскільки було любові і ласки до рідної землі, і туга за нею, що тільки ну, вона закінчила співати, як усі присутні почали благати слухами. Пусти її. Але він не хотів слухати, наказав її закрити в'язницю, хай вона там буде, доки не почне співати те, що я хочу. А про те, що його дівчина в неволі почув її наречений Максим, козак, який був на той час у Січі. І вирішив її визволяти. Побратими сказали, ні, ти сам не підеш, ми підемо всі через те, що не просто твоя наречена в неволі. Це наша рідна пісня українська. І вони йшли туди, але була тяжка дорога, і багато всяких людей приводить, трапилося. І туди йшов тільки один і наречений. І вже коли він, здається, пробрався до в'язниці, і тут його схопила сторожа. Не знаю, чи що діяти, він заспівав, тому що в Україні найбільша зброя. І в тій пісні співалася туга, закохана, і як уєднати її, і щоб на рідній землі бути з коханим. І така пристрасть звучала в тій пісні, що як заворожена сторожа, пішли, відкрили в'язницю, вибрали її на речення. І вони, як пара голуб'ят, кинулися просте попадали і то місце. Але тільки вони вибігли і сказали. А звати його Ковза, бо в давнину Ковза слово означало скарбниця, хто знає скарбниця писання. І сказала, кріпись козаче, ну вважай, що ми втекли, скоро ми тебе, ну нас настигнуть вороги. Але пам'ятай, що всі ті пісні, що йде в моєму землі, вони будуть твої. Ти їх принесеш, ти мусиш. Обнялися вони, поцілувалися, і тут їх настигла сторожа. І тільки на вона кинулись до молодят, схапили, наче до дівчини, і отерпіло стали. Замість дівчини впав на землю якийсь дивний музичний інструмент. Жаль, зовсім вже стріляли. Довго могли пройти дитями, але ж нема дівчини. Тоді вони накинулися на козака. Люди його побили. Наостанок виклали в очі і пішли. І от коли прийшов до Тетяни, почув голос його коханої Ковзи. Каже, вставай, козаче, візьми мене до рук, тобі вистачить сили і підійти землі. Бери мене. І от він намацав інструмент, притиснув її до людей і проспівав Ковзу. Дружину вірнення, а дуже і почув собі сили, святий, не дуже, але дійшов до України. І доніс усі пісні, які народжувалися в серці його коханого, а які будуть народжуватись усіх, хто візьме до рук Ковзу і захоче співати. Таким чином з'явилися у нас на Україні козаки. Так говорили там. Ну, так, слухаючи легенду, я думаю, так може тоді виконати, скажімо, пісню про Гомелію. Вона не є такою ну, автентично козацькою, це на слова Тараса Шевченка. Зараз ми ж цей рік особливим пієтетом маємо дійсно шанувати його творчість. І тут якраз про те, що і козаки не могли обійтися без пісні, навіть тут це діло відображено. Я хочу сказати, що ну, я так оце пригадав, що було таке, коли я свого малого на руках носив, це ще було років 20 назад, то пам'ятаю, в мене було таке, що я і не тільки якісь тихенькі речі співав, а на всю хату була потужна козацька пісень, і він засинав, так говорить. А ще я просто пригадав,
ту колискову, яка була в виконанні Танцевича, ну, коротко, спинує дитина, поки ще мала, поки ще не знаєш, яка доля зла, як твій рідний батько пішов здобути воду, та дігнув з папою прийде на полі, рідний братів закутав кайдани, по тюрмах сховали враги погані і так далі. Тобто, ну, коли пов'язувати колискову і козацьку традицію, то це такі, а такі, які виходили поєднання, такі синтез. А потім вже піднялися і допомагали мені колиску.
Зійшов місяць і зоря, тиха ніч настала, спить натомлена земля. Так як вік не спала, і я
якщо падеш ти на чужому полі, прийду з України, верми тополі. Свого репертуара добре, що кому можна, по якому
рецепту, кому заповнить, які ліки так виходить. Тобто лікувати людську душу і якийсь її давати душу оптимізм. Бо вже наш паровоз вперед не летів і в кому вже остановки не було. І так я в цьому вакуумі хоча одержав зауваження, що мов, що ти не співаєш, є ж народні пісні, а що ти свої себе пропагуєш, який ти, що ти такий вже мудрий, такий ти автор, такий найрозумніший. Я кажу, не з претензії співаю, що я найрозумніший. Я просто своїми піснями розповідаю людям, що мені болить і що б я хотів в ньому змінити в цьому світі. Отак я почав так продуктувати свої власні пісні не через спиху, що мені захотілося автором бути, а через те, що мені захотілося бути як корисніше слухача. Щоб вони отак, як оце ви сьогодні посиділи, та не казали, Боже, з життя вихід ці 3 години, а ще годину добирався, годину так. Як я послухав, от дурний чи дурна. А щоб цього не відбувалося, я чую відповідальність на собі. Тому що ваша увага – це Боже зусилля. Це Бог витрачає сили, щоб ви прийшли на це, щоб ви почули. І якщо ми з організатором зневажимо цю річ, то хто ж ми тут? Ми навіть не Афинися. Ми диверсанти, які творять диверсії і ще більшу школу. Так що я вам все це розказую для того, ага. І вже здавалося, що я вже такий зрілий, перезрілий, а не є знайшов. Що вже все, проблеми вже хай вирішуються без мене. Молодь, молода, гаряча, все, Тарас, хай все, горе в горі, і молодше. Так ні, попадають тексти до рук, і просто, щоб потвердити. Я наспівав тобі цю пісеньку. Я просто перед вами звітуюся. Що настільки воно, чи воно злободенне на сьогодні, чи ні? Щоб назавжди віддавні звільнитися від, будувати життя по-новому, не діліть Україну на захід і схід, не вбайте її по-живому. Не діліть Україну на захід і схід, не вбайте її по-живому. Не дурійте, щоб тішився злобний сусід, не підпалюйте власного дому. Не діліть Україну на захід і схід, не вбайте її по-живому. Не діліть Україну на захід і схід, не підпалюйте власного дому. Щоб тривав у історії наш родовід, щоб повік не корітись нікому. Не діліть Україну на захід і схід, не рубайте її по-живому. Щоб повік не корітись нікому, повік, не рубайте її по-живому. Серед інших народів постала вона, врешті вільна, соборна, єдина. Не діліть рідну матір, вона в нас одна, неповторна свята Україна. Не діліть рідну матір, вона в нас одна, неповторна свята Україна. Ну як можна бути? Я ще з одним проханням до Василя Степановича звернулася. Вона давно народилася, ця пісня на слово Шевченка. Але зараз воно як вималювалося, що треба і вставати, і лягати. Це молитва. Це написано в 60-му році
У грудні 60-х написав, а у лютому 60-х березні не повинен. Тобто це як його заповіт. І він, по-моєму, наскільки сучасний, наскільки потрібний. Головне, ніхто ж не допомогло. Ніхто не знав, от чому слабина власних пісень. Злоначинаючих спини у путаку тінеку в склепи глибокі не муруй, а добро зиж дужчим рукам і покажи, і поможи святую силу не спошли. Святую силу не спошли, святую силу не спошли. А чистих серцем полонів постави янголи свої, і чистоту їх соблюди, а на всім купі на землі єдиномислює подай, і братолюбіє пошли, і братолюбіє пошли, і братолюбіє пошли. І ще раз дякую, що ви зійшлися. Але мені хочеться почути, ви відчули, що ваша душа співає? Мовчки сидите, але чуєте, що душа співає? Хочеться. Спасибі вам. Тож співайте, не соромитеся. Не соромте свого голосу, співайте, ви виспіваєтеся. Ви почнете з нуля і можете з вашого відкриється такий співачок. І всі здивуються. Рятуйте пісні кожен сам собі. І тоді пісня буде рятувати вас. А на дворницю нічого не виходить. Під резистор, транзистор порятунку нема. Під власне серце, під власну душу. Все. Я ще хотіла завершення таке сказати. І, може, говорила вже, але ще повторю. Мені виросло. Я виросла в такому селі, яке воно було збережене, тоді тільки влітку по Дніпру можна достатися було. А то ніяких шляхів, і вони собі там, як у Дуні Дніпрові, так біля нього жили. І великий культ пісень. Дівчина цінувалася не за тим, яка вона господиня, яка вона красуня, як вона на одній нозі може вкрутитися, а як вона співає, скільки вона пісень співає. А хлопець, який не вміє співати, то ризикував не одружитися у власному селі через те, що тільки тих, хто співав. І тому в мене з малку було таке. Діди було працює і співає. Баба щось робить весь час в цих піснях. І що головне, що в нас пісні не спотворені. Я от скільки було. І та ж, що співають, їхали козаки з дому під Манулеом. Так вона ж зовсім інакше звучить. Їхали козаки із торгу з розбою. І так далі. І ще багато пісень. Але я хотіла сьогодні сказати вам, що у кожному з нас, як тільки що сказала Василь Степанович, у кожному з нас приймати пісню. І як ви їй дасте, не обов'язково гучний голос на сцену виходить, щоб послухав. Саме для себе співаєте. Моя тітка, зараз їй 87 років. У неї не було хвилини, щоб вона не співала. На неї інколи казали, та ти й долю свою проспіваєш, усе співаєш та співаєш. Але ж це наскільки душа була. І от зараз вона дуже слабенька. Їй вже важко навіть перейти і все, а вона співає.
От як вона може, вона співає весь час і каже нам, ви ж ото маєте щось, та запишіть хоч якісь пісні, що я співаю, щоб воно у вас було для пам'яті. І оце прийшла недавно, а вона каже, от так мені шкода, от безсоння, я перебираю, які ж прекрасні отам пісні, а їх уже ніхто не співає. Та так же не можна, щоб не співали, треба, щоб ті пісні жили. От розумієте, який народ є в нашому потому співає власне радість. Тобто пісня була і розрада, тож кажуть, що якщо ти пісні своє горе вибуваєш, то це половина. Якщо радість вибуваєш, то двічі більша радість. І тому найбільша до вас прохання. Зверніться, прислухайтесь. І ще, ну це вже дуже далека тема, прислухайтесь до народної мелодики. Сучасна і пісня, і мелодика – це вже відтаняє нас, так як рідна мелодика, рідна мелодика, так і рідні пісні відтаняє. Зверніться до народних джерел, а їх тут навіть пісні в музеї. Начагав не крім того, що речі всякі зграли, а в них ще є у записах. Дуже багато пісень народних виконань різних. Зверніться до цієї пісні. Ви чуєте, як ми чуємо? Ох, які шпигуни! І того це найбільше, що ми хотіли. Ще буде у нас урок, я думаю, що вам буде цікаво, про українські народні музичні інструменти. Один із них, спасибі Тарасу, вам показав звучання і розказав про нього все. Ми покажемо ковзу, з ким розмовився. Ми покажемо і інструмент, і можливо навіть, якщо ви захочете майстер-клас сопілка. Там є це інший ще, який це інструмент. Це ж тільки у нас, наприклад, у селі тільки підніметься на ноги хлопчиня, і якщо вже можуть довірити йому ножам руки, він зверху різає сопілочку. І тут же ж набирає всі ці народи. Потім кінці слово. Добре. І тому і про сопілку будемо говорити, тобто і про всі ці. Хочу відчути. Так, не хочу. Тому я буду дуже щаслива, якщо хоч одне якоїсь сьогоднішній наш урок зачепилось і спрямував до рівної пісні, до рівної мелодики. Будь ласка, співайте, цікавтеся пісням, шукайте справу. Ваше серце відчує, яка то мелодика справа. І ще Козарю, потім поговоримо пісню. Доброго дня. У мене три крапельки. Перша крапелька я розіслав минулим, хто був в цьому залі, інформацію про звичаї. Отримав хтось, ні? Слава Богу, йшов. І щодо цього, я хотів би в перспективі, у нас ті маленькі метелики ваші, метелики про школу. І там звучить звичай, традиція звувати. То якби тема звичаю в перспективі була включена в наші заняття? Трошки погомоніли, ви ті моменти, які вам розіслав, щоб ви критично підійшли, то не остаточна істина та дивища моменти. То на ваш розсуд кресить, викидаєте, додавайте. І додавайте обов'язково. Друга крапелька – це щодо пісні. Я працював в музеї Пирогова і з Лідою Орел, відомий фінансом, приїхали на Полтавщину. І всі раду, звичайно, зайшли, бо там ж не піде по селу, бо скажуть наркомани якісь. Прийшли всі раду, там хто нас старі люди, які. Є одна баба, там 95 років, але вона вже 5 років не говорить нічого. Але вона не співала. Йшли до неї, зайшли в хату, лежить, мовчить. Хата відчинена, значить, на горлі пісні. Вийшли, її дочка 75 років. Каже, чи пісні не добре, вона говорить. Ну, ми самі знаємо.
Мислі Біоде почали їм наспівати пісню. І кажемо, кивайте, коли знаєте цю пісню, кивайте голову. На трубу. Ми далі співаємо. На сьомій пісні вона заспівала. Дочка вскакує в хату, що з мамою зробили. Отаке було мого життя. І третя, остання крабика теж. Моя сусідка, тітка Катя з Вінниччини. От. Кажу, тітка Катя, як вам живеться? Каже, важко, особливо по ночах, але я співаю. Вночі я співаю. Голосом не про себе співаю. Ото через то я йшов до того. Оце таке. Дякую. Коли Михайлина давно колись, ну, наче дуже тяжко стало жити. І людей прийшла, і все. І от одній маті голові прийшов одночасно такий сум, що в них народиться двоє дівчаток, не знаю. Одна буде правда свіжа, а одна утішиться. І як вони їх виростуть, вони прийдуть в Україні і будуть правда світла, буде відкривати очі, де правда, де світло. А утішниця тих, хто вже геть знавірений в житті, вона буде їх утішати і кликати знову до людей. І от народились дівчатка. А за старовини незвичайні, перша купів батько приносив, набирав до схід сонця непочатої години. І от він пішов туди і набрав до цієї кринички непочатої води і ніс. А зброж не дрімав, знову хотілося, щоб обов'язково щось та зробити. Ну як його? Ну вже ж, як він покупають, а вода – це священна субстанція, яка обмиє і наповнить, і живе. І от все-таки прикралася мара якась в те відро, де купив для утішниці І от коли вони почали підростати дівчатка, і мати спостерігала, правда, світла, так як їй говорили. Дуже справедливо, гарна і все, розумна дівчинка. А ця дуже балакуча і дуже часто не те, що треба говорити. Може навіть, ну, брехне їй дуже заповнена. Мені так не хотілося мати, але вона вирішила, коли вони підросли, пішли. І от пішли від села до села, правда, світло говорила, а утішниця після мене говорить, їм приємніше було людям слухати те, що кажуть. От ви те мені слухати і все. Ну, важко їм не підходити, але бачиш, що все-таки правда світло пробиває і розсувається, і люди світлішою душею. Тоді вони відчували одні. І собі в сніжці, і вночі сестра підмінила мати різні гроші. І вона забрала одягла світлої, а сама залишила. Та прокинулась, не могла вже далі. Не було що одягнути, мусила піти. І вже так як співалися пісня «Нижнього права», «Повтаєте, не брали за столи саджають». І так і пішли. Весь час це вміння розділилися на всі покликалися. А справжня пісня вже не крику тішницю, не будемо слухати, що вона як ото селені, що там буде дуже, а тільки правдиво слухати пісня. Пане Василь, що ви про давні українські звички. От будемо готуватися. Тому слідкуйте за анонсами.
Долучайтеся до нашого проєкту. Нам потрібна підтримка людей, які поділяють ті ідеї, які ми висвітлюємо, і які хочуть розділити з нами шлях, напрямок цей. Тобто нам потрібно поширення інформації про наші заходи. Також нам потрібні ваші поради, відгуки. Ви можете звернутися до нас через наші соціальні мережі, там, де ми представлені. На наших лекціях ви також можете давати зворотній зв'язок, висловлювати ваші ідеї, побажання, про що ви хотіли почути. І різні такі питання. На завершення хочу сказати, ви ще маєте можливість нас сьогодні придбати книгу Ніни Ванніни «Голос утопленого села» з прадавніми легендами та казками. Також книги Олеся Павловича Берника, пісні у виконанні Василя Степановича Водуна. Також у нас є журнал «Дім і сім'я», який також описує тематику звичаєвості української і розкриває також досить цікаві питання. І бажаючі можуть долучитися до підтримки нашого проєкту. Там у нас є скринька для благодійних внесків. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.